У суботу, 13 жовтня, об 11 годині в ефірі 9 каналу прем'єра документальної стрічки «Шляхами героїв». Також назву має проєкт – цикл екскурсій для школярів старшої школи, що включає відвідини військової частини, алеї пам'яті героїв та музей громадянського подвигу мешканців Дніпропетровщини. Цей фільм про світогляд старшокласників, їхнє ставлення до подій сьогодення і про те, як на це вплинула екскурсія. Автор проєкту «Шляхами героїв» та ідеї фільму – радник голови ОДА Андрій Курляк. Режисер Євген Тітаренко, учасник бойових дій та режисер фільмів у музеї АТО. Продюсер Наталія Хазан, волонтерка та учасниця робочої групи музею АТО. Проєкт «Шляхами героїв» розпочався у 2017 році за ініціативою «Дніпро-ОДА». Куратором виступив історик Юрій Фанигін. Кожного дня навесні та восени 90 школярів Дніпропетровщини приїжджають, щоб усвідомити ціну незалежності та дізнатися більше про війну та інші події на сході України із перших вуст. Гідами цього туру є волонтери та учасники бойових дій. На цей час екскурсію відвідало вже понад 15 тисяч дітей. Мені дуже-дуже страшно, коли я бачу ці кадри. Мені больно і мені наворачуються сльози на очах. Я поміняла своє мнение о війні, о тому, що зараз відбувається, наскільки близько це може коснутися нашего города. В принципе, взгляд на все происходящее вот полностью изменился. Как бы, блин, как-то даже болит. Вот за все, что происходит сейчас. Вот прям он да, тронул безумно фильм. Цените свою страну так же, как ценят ее те, кто сейчас ее защищает, чтобы их жертва не была напрасной.